гіпопотам на ім'я Казимир на даний час найбільша тварина Миколаївського зоопарку. Народився він у 1978-му у Харкові і вже за рік оселився у нас і став першим жителем новозбудованого на той час слонівника. Він був маленький, він їв манну кашу, він був беззащитним таким созданням, ну, розміром, може бути, з крупною свиньєю. Вот. Поэтому мы все его с тех пор очень сильно полюбили, и до сих пор он у нас, в общем-то, самое, наверное, любимое ручное животное, которое, в принципе, идет на контакт с человеком, с обслуживающим персоналом. Казимир довольно разумный и чемный бегемотик. Принаймні так стверджують ті, хто його добре знає. Його дуже легко обслужувати, тому що він розуміє все, чого ми від нього хочемо, коли ми повинні, допустимо, вичистити басейн, ми його переводимо в інше приміщення, або щось ще нам від нього треба, ми завжди можемо йому об'яснити, що нам треба, і він нас слухається. Не так давно для Казимира аж з ізраїльського зоопарку привезли молоденьку самочку Рікі. Зараз вона вже підросла і остаточно переселилася у вольєр до судженого. Зараз вони полюбили друг друга, стали нерозлучними. Вот, они вместе едят, вместе купаются, вместе лежат на солнышке летом. Вот, и, в общем-то, очень хорошие у них сложились отношения, мы этому очень рады. Гіпопотами – екзотичні істоти для наших широт. Ці звірі родом з Африки. У природі живуть у заплавах річок, ведуть водний спосіб життя і без води вижити не можуть. Тож для їх утримання у неволі необхідні особливі умови. У нас літній великий басейн, большая выгульная площадка, вот. А в зимнем помещении два бассейна, конечно, поменьше размером, но всегда и раньше, и теперь вода в бассейнах обогревается. Вот сегодня температура воды 25 градусов, мы в зимнее время регулируем и отслеживаем температурный режим в помещении обязательно. Вода 25, а воздух 23 градуса. То есть животное себя абсолютно уютно, комфортно чувствуют в этих условиях. Догляд за цими гігантськими тваринами надзвичайно трудомістка, складна і копітка справа. Не кожен зоопарк має можливість представляти гіпопотамів у своїй колекції. Поэтому мы с удовольствием ждем посетителей, чтобы они могли полюбоваться нашими любимцами. Вот. И я думаю, что все получат от этого удовольствие.